Доброго вечора. Вівторок, 14 жовтня. На телеканалі «Віта» час новин. Сьогодні випуску ви побачите. Ветерани Великої Вітчизняної знову взяли до рук зброю. Переселенцям право голосу. Зарплати захисників – банківські перипетії. Боронити українську державу готові ветерани Великої Вітчизняної та пенсіонери. В лави військових через вік їх не беруть, та й здоров'я вже не те. А от знайомитись із сучасною зброєю, сивочолі оборонці готові. Навіть домовилися із правоохоронцями, аби ті провели їм інструктаж. Міліціянти не відмовили, до госпіталю інвалідів привезли зразки сучасної та раритетної зброї. Ірина Дідух далі. Ветеранам Великої Вітчизняної, пенсіонерам та медикам нагадали ази військової справи. Вінницькі правоохоронці провели для них навчання на базі госпіталю для інвалідів. За словами міліціонерів, перш за все, такі заходи потрібні самим ветеранам, адже сьогодні, попри вік, вони знову готові братись до зброї. Якщо потребується, то ще ми свою батьківщину, звісно. На навчання запросили спецпідрозділ «Сокіл» і вибухотехнічну службу. Інструктори розповідали, як стріляти з пістолету Макарова та АК. Дозволили збирати та розбирати зброю. На Донбасі йде війна і гибнуть молоді солдати. Нас, старших солдат, учасників Великої Отець війни, болить серце, і вони не знають. Так що спасибо, треба відновити і готувати народ іменно якраз защиті своєї родини. Не менш активним був і медичний персонал госпіталю. Зброєю цікавились як чоловіки, так і жінки. Зізнаються, тримали її в руках ще в шкільні роки, та й то на уроках до призивної підготовки. Тож нагоди розібратись із сучасною технікою не пропустили. В теперішній час, я більше чим впевнений, зброї буде дуже багато тіньової, яка може просто-напросто десь бути залишена, кимось знайдена, і просто із-за нерозуміння, що це таке, привести до якихось важких наслідків. Колишні солдати впевнені, практичні навчання з оборони потрібні і в школах, аби виховувати патріотичну та усвідомлену молодь. Адже за роки незалежності Україна втратила бойову міць, тож тепер має швидко надолужувати. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Зарплати бійцям в зоні АТО уряд вирішив виплачувати готівкою. Новацію мали вводити лише на місяць, допоки всі зарплатні рахунки не переведуть на обслуговування держбанками. Ця новина не залишилася поза увагою ані самих військових, ані їхніх рідних. В багатьох містах України люди почали проводити пікети та мітинги, аби уряд відмінив своє рішення. Чи дослухалися чиновники до управлінців, знає Вадим Потатуєв. Зарплати військовим виплачуватимуть державні банки. Так вирішило Міноборони і завзято приступило до впровадження новацій. Причиною тому стало повідомлення, що українські військові, які перебувають у Мукачевому і Білій Церкві, користуються зарплатними картами дочірнього російського банку. Його представники інформацією спростували. Та уряд все ж таки приступив до переоформлення, чим викликав хвилю обурення військових та їхніх рідних. То що ж тим дітям тепер робити? Банківська карточка не буде оформлена сьогодні чи завтра без документів. Та відповідного. А щоб зробити новий паспорт, це, звичайно, пройде час. А що ж тим дітям робити? Їм що, не їсти ні хліба, не пити ні води? Можливо, необхідність якась і є, але це не на часі. Тому що якраз коли потрібно боронити кордони країни, будуть наші солдати думати, як передати гроші дружинам, як змінити ці картки, це зовсім не на часі. Вибирали ті банки, в яких було зручно в них обслуговуватись, щоб передавати гроші своїм рідним і близьким додому. У когось жінки, у когось матері, у когось батьки. Тобто вони передавали ці гроші за рахунок тої системи, яка є в деяких банках. Переводами робили. Якщо їх зараз переведуть той самий Ощадбанк, їм пропонують Ощадбанк, Укрексімбанк чи Укргазбанк, наскільки мені відомо, там можливості перевести гроші з картки на картку немає. На переоформлення зарплатних рахунків військових об'ємом майже 8 мільярдів гривень на рік відвели 1,5 місяці. А поки триватиме цей процес, жовтневу зарплату бійцям уряд вирішив виплатити готівкою. Я спілкувався з хлопцем, який знаходиться в АТО. Ніхто не знає, що заробітна плата за жовтень місяць буде їм приведена готівкою. Вони кажуть, карточки у жінок. А як жінка отримає ці гроші?
Це нісенітниця і дурниця вести на, в зону АТО, на місця бойових дій, мішки з грошима. По-перше, не кожен солдат зможе їх зберігати. Це брати свою зарплатню, яка чимало в наш час, брати з собою на полі бою. Це буде мародерство, це будуть крадіжки. І наші діти будуть просто-напросто ще з одної сторони там не захищені. Після масових протестів Міноборони призупинили перевод виплат зарплат військовим на карти держбанків. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав радник президента України Юрій Бірюков. На цьому тижні спеціальна комісія має визначитись, які ж банки виплачуватимуть військовим зароблене. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». Проголосувати на позачергових парламентських виборах 26 жовтня зможуть вимушені переселенці з Криму та Сходу. Для цього їм необхідно подати до відділу ведення Державного реєстру виборців лише заяву та пред'явити паспорт. Після перевірки даних прізвища людей внесуть до списків. Проголосувати переселенець зможе на найближчій до місця його проживання дільниці. Загалом у виборах матимуть можливість взяти участь близько 283 тисяч вінничан та ще майже 900 мешканців Криму. Криму і Сходу. За словами начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Вінниці Анатолія Синявського, перевірити себе у списках сьогодні щодня приходить до 30 людей. Подати заяву про бажання голосувати переселенці можуть до 20 жовтня, але обиратимуть лише парламентські партії. Всі, хто буде проводити тимчасову зміну голосування, а це в більшості ті, хто значить, з одного округу в інший округ переходять голосувати, то будуть голосувати тільки за партійними списками. І в списках виборців буде написано, що коли вони змінили тимчасове місце голосування, які документи, і також, що вони мають право голосувати тільки за, як кажуть, за партійними списками. А в цей час спостерігачі в області зафіксували більше 50 порушень ведення виборчої кампанії. Серед них зо два десятки – це антипіар, маніпуляції, так звана чорнуха. Останні фахівці називають чи не найпопулярнішим виборчим прийомом. На Вінниччині найчастіше чорний піар зустрічається на 13-му та 14-му округах. Так жителі Жмеринки у своїх поштових скриньках знаходили листи від лідерки однієї з політичних сил із закликами не голосувати за одного з конкурентів. Його називали пройдисвітом та тітушкою. Щоправда, політсила від листівок відхрестилася. На цих же округах знайшли листівки від президента, який начебто просить виборців підтримати певного кандидата, хоча насправді від блоку балотується зовсім інша людина. Є й випадки, коли претенденти на мандат використовують слоган політичних сил, а насправді до них не належать. Це тільки невеличка частина того всього, що буде закручуватися до нас нашими оцінками найближчий час. І знову ж, ця короткотерміновість, короткотривалість цієї кампанії змушує технологів ставати на голову і робити безглузді речі. Ми закликаємо штабів, а особливо кандидатів, щоб вони вгамували своїх представників технологічних офісів або технологічних команд, які би не робили, не показували Вінницьку область як місце найбруднішого виборчих перегонів. І сьогодні Верховна Рада схвалила створення антикорупційного бюро. За проголосували 278 депутатів. Законопроект передбачає жорсткі кваліфікаційні вимоги до кандидатів на посаду директора бюро. Він повинен мати вищу юридичну освіту, 10 років стажу роботи за фахом і 5 років досвіду роботи на керівних посадах. Згоду на призначення очільника даватиме парламент, але до того конкурсна комісія повинна буде підібрати 3 кандидатури, одну з них і відправить до Верховної Ради президент. Якщо жоден з претендентів на крісло директора антикорупційного бюро депутатів не влаштує, конкурс проведуть знову. Відповідно до закону, Національне бюро займатиметься протидією кримінальним корупційним правопорушенням, які вчинені вищими посадовими особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування та становлять загрозу національній безпеці. Ну, ми продовжуємо наш випуск. Залишайтеся із нами. Далі побачите. Осінніх канікул не буде. Донецький національний універ по-вінницький. Інструкція до застосування. Віряни святкують Покрову.
Перенести осінні канікули на зиму вирішили на Вінниччині. Допоки погода тепла, діти будуть вчитися, а опалювальний сезон розпочнеться пізніше. Під час сильних морозів школярі грітимуться вдома. Це дозволить зекономити газ, кажуть у міському департаменті освіти. Як ставляться до таких перспектив у вінницьких школах, з'ясовувала наша Тетяна Орлова. Без осінніх канікул вінницькі школярі вчитимуться цього року. Їх перенесуть на зиму, на найбільш холодний період. Тоді у навчальних закладах будуть підтримувати мінімальну температуру, аби не розморозити систему опалення. Відповідно до чинного законодавства, діти як повинні були перебувати на канікулярний період один місяць, загалом вони так і будуть перебувати на канікулах протягом одного місяця. Тобто час буде відтермінований у більш холодні часи. Коли будуть морози, відповідно, діти будуть на той час знаходитись на канікулах. Більшість батьків підтримують таке рішення департаменту освіти. Зараз досить важка програма, але навіть не зважаючи на це, що ніби вони так потрапляють в такий марафон досить тривалий, я вважаю, що це правильно. Тому що, по-перше, у нас в країні зараз така ситуація, що потрібно з об'єктивних причин це розглядати. А по-друге, хай краще дитина взимку побуде вдома, ніж, от, наприклад, в сильні морози віддавати її в неотоплюване приміщення. Зараз держава в такій ситуації, що треба якось свої інтереси, якось державними зводити до одного. Тому підтримую. Не зовсім згодна з цим, тому що дітям треба віддихати. Всі привикли, що закінчується четверть. І якось відпочину. А от школярі від перспективи відкласти канікули не в захваті. Працюєш? Га, нічого. Працюєш? І нема від віддихати. Нормально. Якщо перший місяць і другий вже так витримую, так нормально. Готова вчитися, відпочинку практично немає. А зимою теж класно. Подібні рішення про перенесення осінніх канікул на зимовий період прийняли у більшості українських областей. За обігрів міські заклади освіти зазвичай платять майже 43 мільйони гривень на рік. Чи вдасться завдяки новації зекономити, вінницькі педагоги порахують після завершення опалювального сезону. Тетяна Орлова, Олег Лідвіце, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Донецького національного університету до Вінниці покращить і зміцнить академічне середовище міста. В цьому впевнений міністр освіти та науки України Сергій Квіт. Наразі на сайті Міносвіти оголошена реєстрація тих, хто має намір працювати і навчатися у новоствореному інституційному проєкті. Триватиме вона до 24 жовтня. Конфіденційність цієї інформації гарантують. За словами Сергія Квіта, університет матиме особливу форму функціонування. Більшість студентів навчатимуться дистанційно та заочно. Це дозволить їм отримати дипломи українського зразка. Викладачі ж зможуть працювати за державними стандартами України. Міністр вважає цей проєкт яскравим, тим більше, що бажання навчатися і працювати саме у Вінниці виявили безпосередньо самі студенти і викладачі Донецького універу. Цей університет, це ректор до мене прийшов і каже, ви знаєте, ми б дуже хотіли переїхати в Вінницю. Я кажу, а чому саме в Вінницю? А тому, що це прекрасне місто, це обласний центр, і там немає класичного університету, і ми там будемо мати свою певну нішу. Я думаю, що тут йдеться тільки про збагачення і про зміцнення. Це буде дуже яскравий проєкт для вашого міста. Інформація до уваги мешканців Сабарівського шосе, вулиць Карбишева та Черняхівського і проспекту Карбишева. Завтра з 9 ранку до 5 вечора там буде відключено електроенергію. Пов'язано це із ремонтними роботами міських електромереж. Сьогодні, 14 жовтня, православні та греко-католики відзначають одне з найбільших шанованих свят в Україні – покрови Пресвятої Богородиці. Воно було встановлене православною церквою в пам'ять про чудесне явлення Божої Матері одному з храмів Константинополя, що у X столітті. Це свято пов'язане з ім'ям святого угодника Андрія. Коли місту загрожувала навала ворога, під час молитви він побачив у небі Пресвяту Діву Марію в оточенні ангелів, пророків і апостолів, яка розкрила над християнами свій покров. Таке заступництво Богородиці додало сил візантійцям, і вони вистояли. Для козаків покрова була найбільшим святом. Цього дня відбувалися вибори нового атамана. Наші лицарі вірили, що свята покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю козаки вважали своєю заступницею і покровителькою. І з 1999 року в Україні 14 жовтня відзначають День українського козацтва. Ну і від сьогодні на покрову припадає іще одне свято – День
захисника вітчизни. Його з 23 лютого на 14 жовтня переніс своїм указом президент України Петро Порошенко. Тож усіх наших захисників зі святом, наснаги вам сили і терпіння. Ну і більше новин шукайте, звичайно, на сайті нашого телеканалу, адреса якого зараз на ваших екранах. Я прощаюся із вами, бажаю всім мирного вечора, побачимося завтра і наостанок кілька слів про погоду. У середу синоптики прогнозують у Вінниці мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер буде південно-західний 3-5 метри за секунду. Вночі термометри покажуть 10-12 тепла, вдень 15-19 вище нуля.